Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Департамент погоди на 9 каналі вітає глядачів. На часі прогноз на 21 січня Дніпро та область. Почув брат січень плач замерзлих пішоходів і зглянувся. Від четверга починає давати землі більше тепла. Але плюс 100 для п'ятниці. Четвер почнемо з яскравого сонця і мінус 16. А денний характер уже й морозним не назвеш. Мінус 4, мінус 5 і без опадів. Тиск атмосфери знову вище норми, вологість помірна. На півдні регіону, як часто буває, на кілька градусів тепліше. У Марганці та Нікополі повітря прогріється до 1-2 нижче нуля. Ввечері дуже висока вологість і туман. Будьте уважні та обережні на дорогах. День переважно хмарний, у першій половині дня можливий невеликий сніг. Жовті води і Кривий Ріг – ваш четвер у полоні хмар. Температура повітря від мінус 10 вранці до мінус 2 у день. Тиск атмосфери – високий, вітер південний, спокійний. Павлоград, Кам'янський, Новомосковський, як і всі, готуються до теплої п'ятниці. Четвер почне сонячна прелюдія. Після обіду головну роль собі заберуть хмари. Температура повітря від 18 з мінусом вранці до 1 градусу нижче нуля ввечері. Вдень 5 градусів морозу. 21 січня у світі відзначають Міжнародний день обіймів. Сьогодні це звучить жорстоко, бо обіймашки не є частиною протиепідемічного пакету. Навпаки, їх треба викреслити із своїх звичок. Будемо сподіватися, що це не назавжди. І за час пандемії ми не втратимо навички щирих і теплих обіймів. А відзначати 21 січня можна день дотепних фраз, тихих кроків і непомітних поглядів, а також алкогольної незалежності. Вибір завжди є, тож не сумуйте, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!